морського типу Лиманське. Село Щербанка. Село Кочерган. Село Степове. Село Виноградівка. Село Нове. Село Новосель. Учні Кочерганської ЗОШ перших-третіх ступенів імені Павла Миколайовича Каплуна. Випускники 11 класу. Шановні мешканці Лиманської територіальної громади, з нагоди першої річниці створення нашої громади вас вітає Щербанська загальноосвітня школа. Нехай усі негаразди залишаться позаду, успіх завжди нас супроводжує, а мир та злагода будуть в наших серцях. Рідний край, моя громада, складні часи зараз живем. Це і сусідами єднання, і друзів теж ми бережемо. В селі у нас великі зміни, на краще, звісно, йдуть діла, а заплановано стільки, що вночі не спить наш голова. Людей турбує все на світі, і хочуть бачити вони. Дороги гарні, світло всюди, село кривають квітники. Та тільки це все діло часу. Робота всіх людей з села, старих, малих і всіх небайдужих. І головне завзятість, щоб була. Тоді село і стане кращим, пишатись будемо усі, бо тут живемо і радіємо. Для нас Щербанка над усе! Ми єдині.
Лиманський спортивний клуб фізичної підготовки вітає Лиманську громаду зі святом! Лиманській громаді бажаємо щиро добра й процвітання, любові та миру. Хай промені сонця дарують тепло, в громаді нехай завжди буде добро. Вітаємо! Я люблю свою громаду, милий серцю, рідний край. Ці поля, сади квітучі, з білим лебедем лиман. Нас історія цікава, тільки свідки тих подій. А іще народ найкращий, це громади місний див. Як у веселці 7 кольорів, так у нашій громаді 7 славних сіл. Лиманське, Кучурган, Щербанка, Степове, Виноградів, Новосельці, Нове. Ми пишаємося безмежним лиманом, Кучурганським базаром, родючими ґрунтами, безкрайніми степами, Виноградними полями, пшеничними ланами. квітучими садами. Ми єдина родина, ми єдина сім'я, хай успішною буде громада моя. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все друзья будут рядом, чтоб включить тебе солнце или звезды. Воскресенье, суббота, дружба это не работа, дружба это не работа. Розмалюємо світ у яскраві барви, сонце світить, а ми радісні здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
ранок сонечко, світ такий чудовий. Моя рідна громада, світ дитинства чарівний, де до поля, до неба, де безкрай лиман. Кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка і гірка. Моя рідна громада, солов'їні вночі, через птиці акації, духмяний нектар, усе те, що забути не можу і не хочу. Це життя мого частка, божественний дар. Багато гарних сіл на світі, але мені лише за все моє село Лиманське, таке прекрасне і дороге. Кругом села Лиман і сіна жаці, на цій землі мій дім, моя родина, моя безпека, славна Україна, на наше сонце в синих небесах. Село моє рідне, заквічений рай, перехованим щастям казковим, далеко летить нехай пісня твоя, байвистим шляхом веселковим. Священна земля, батьківська колиска, гніздо велике, шепіт стрілних, тобі вклоняюся до землі низько, за мир, життя, за пісню солов'їв. Нехай доля ласкава буде у нас, даруй щасливі літа, здоров'я і міцного чистого неба, і просто людського тепла. Щоб наша громада розросталася і квітла, завжди, щоб дзвеніла тут пісня крилата. Гули на весілля, весілля, родини і радості, щастя було в нас багато. Щоб кожному з нас усміхнулася доля, Господь дарував наснагу і сили, щоб проживали у дружному полі і працею славили нашу громаду. Зі святом вітаємо, здоров'я та наснаги всім бажаємо. Нехай буде голубе небо, даруй дощ, коли вам треба, нехай буде багатий врожай, не кидає нашу землю. Теплого хліба, мирного неба, хай нас буде все так, як треба. Зі святом! З нагоди дня народження нашої громади відділ бібліотечного обслуговування комунального закладу Лиманського центру культури та мистецтва вітає всіх мешканців нашої громади та Бажаємо жителям нашої громади міцного здоров'я, родинного затишку та здоров'я, благополуччя, здійснення найзаповітніших мрій. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Бажаємо процвітання, стабільності та розвитку. Бути і надалі вічно квітучою і найкращою громадою, де життя кожної людини, кожної родини наповнюється радістю і надією на краще. Лиманське, Нове, Щербанка, Голосівці, Степове, Кучургани, Виноградівка. Ми єдина родина! Аби діти жили в любові, щоб кожного у житті була тільки щаслива доля, щоб сестра любила сестру, так як Бог заповів любити, щоб ми жили брати, бо направду так треба жити. Батьки мої батьки, куди ж той час біжить туди, я Господа за вас молю, Він знає, як я вас люблю, нехай біжить собі той час, я Богу дякую за вас і прошу для усіх батьків здоров'я і щасливих днів. Хоч і різне буває в житті, та змінити ніхто не в змозі. Мої до вас хочу всі, завжди серце на вашій порозі. Ми
Шановні мешканці Лиманської громади, колектив працівників та учнів Лиманської дитячої музичної школи вітає вас з днем народження Лиманської громади. Бажаємо всім міцного здоров'я, благополуччя, мира та злагоди. Лиманське, Кучурган, Степове, Щербанка, Нове, Виноградівка, Новосільці. Ми єдина родина! З днем народження Лиманська громада! Нам 1 рік! Може в житті хтось принад відкине, чарівничих звабливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок в надійних очах. Ні, не шукай в своїм серці причин, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Бажаємо громаді Благополуччя, добробут, миру, процвітання в кожному селі. Лиманське, Кочурган, Степове, Виноградівка, Щербанка, Нове, Новосільце. Ми єдина родина!